Ранок добрий. На календарі 14 січня і це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Одного військовослужбовця поранено минулої доби на Донбасі. Ворог 10 разів відкривав прицільний вогонь по українських позиціях. Із великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї атакував опорні пункти військових поблизу Красногорівки, Авдіївки, Пісків та Лебединського. Загострення обстрілів фіксують і поблизу Бахмутської траси. Там побував наш кореспондент Геннадій Вівденко. На лінії оборони біля річки Сіверський Донець тривають бої. Бойовики посилилися батальйоном «Призрак». Відтоді почали постійно провокувати бійців. Ми знаходимося в гарячому цехі. Це непосередньо Кримська, Луганська область. Весело кожен день. У них постійні ротації відбуваються. Кожні 10-15 днів вони змінюються. Днями цю позицію намагалися атакувати група снайперів. За даними розвідки, це кадрові російські фахівці. Нашим піхотинцям вдалося їх вгомонити. Ми лише відповідаємо тоді, коли вони нас починають обстрілювати. Так ми себе ведемо спокійно, дотримуємося мирних угод. Так вони підходять, починають нас обстрілювати. Так все нормально. Тримати оборону доводиться в складних погодних умовах і щодня відкопувати траншеї від снігу. Погодні умови дуже допомагають, тому що видно противника, це саме слышно противника, коли переміщення йде вночі. Ну, коли мороз, да, слышно, звісно. По сусідах цієї доби бойовики стріляли із БМП. Саме на цій ділянці наша розвідка зафіксувала активність ворога. До лінії зіткнення противник підтягнув три танки. Бійці додатково укріпилися мішками на випадок нападу противника. Повністю обладнали фортифікаційні споруди. І ще до того можна додати, що це танконебезпечний напрямок в цій частині ділянці Луганської області. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер» із Донецької області. Масштабна пожежа на Прикарпатті. У місті Калуші напередодні горів найбільший в Україні завод з виробництва хімічної продукції «Карпатнафтохім». Чому сталося займання і чи є постраждалі, з'ясовували мої колеги. На хімзаводі загорілася система трубопроводу в одному з корпусів, де виробляють етилен та поліетилен. Стовп полум'я сягав 15 метрів, його видно було далеко за межами Калуша. І зазначений об'єкт у нас йде по підвищеному номеру виклику. Тому були залучені підрозділи повністю Калужського гарнізону, Івано-Франківськ, Долина, Рожнятів, Галич, Бурштин, Войнилів і так далі. Одразу на місці пожежники створили штаб із пожежогасіння. Збивати полум'я водою не стали, оскільки в системі накопичувався пірогаз – небезпечна газова суміш. При певній концентрації вона може спровокувати вибух. Тому в першу чергу, що було зроблено, перекриття доступу перелізних газів і сумішей на ті ямкостяті системи, які були пошкоджені. Понад 12 годин вогнеборці охолоджували навколишні приміщення заводу, аби вогонь не поширився на інші корпуси. На щастя, ніхто не постраждав. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 272, це частиною першою порушення робіт з підвищеною небезпекою. Причини пожежі наразі встановлюють, але фахівці припускають, сталося це через розгерметизацію трубопроводу. Підприємство більше 5 років не експлуатувалося і відновило роботу тільки у 2017-му. Джерелом запалювання могла послужити іскра, яка сталася внаслідок деформації металевих конструкцій. «Карпатнафтохім» спеціалізується на виробництві етилену, поліетилену, вінілхлориду, каустичної соди та хлору. Тим працівники лабораторного центру МОЗ кажуть, що підстав для паніки немає. Перевищення гранично допустимих концентрацій не виявлено в атмосферному повітрі в межах на кордоні села Мостище. У тому, що немає жодної небезпеки, переконує керівництво заводу. На цьому об'єкті немає ні хлору, ні аміаку, ні іншого отруйної якоїсь речовини. Тут все, що є, тут є продукти переробки бензину. Вони все, що було, все згоріло. Щоправда, люди, які живуть неподалік від підприємства, не на жарт стурбовані. Тим часом на підприємстві продовжує працювати слідчо-оперативна група. Результати розслідування обіцяють оприлюднити за кілька днів. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
У Гданську під час доброчинного концерту чоловік з ножем напав на мера. Один із глядачів зі значком преса вибіг на сцену, де стояв Павел Адамович, здійняв бійку, а потім ударив його ножем. Мера у тяжкому стані доправили в лікарню і прооперували. Нападником виявився вже судимий 27-річний житель Гданська. Раніше у нього діагностували тяжке психічне захворювання. Чоловік пояснив, хотів помститися Адамовичу за ув'язнення, яке він вважає несправедливим. Поліція зреагувала не одразу. Він вибіг на сцену, тримаючи ніж у правій руці. А потім почав кричати, що 5 років просидів у в'язниці через опозиційну партію. Це все, що мені вдалося почути. А моя донька помітила ніж, і ми одразу пішли. Він сміявся і був дуже щасливий, що таке скоїв. Він не поспішав, не втікав. Він хвалився тим, що зробив. 2 людей поранені унаслідок стрілянини в американському штаті Юта. Невідомі відкрили вогонь поблизу торговельного центру в містечку Мюррей. Там були сотні покупців, усіх евакуювала поліція. Під кулі потрапили 20-річний хлопець та дівчина, їх шпиталізували. 3 підозрюваним вдалося втекти. Причини нападу поки що невідомі, та на думку правоохоронців, вогонь могли відкрити представники місцевих злочинних угруповань. 6 німецьких аеропортів готуються до страйку працівників сфери безпеки. Через це вже сьогодні від опівночі перебої в роботі очікуються на летовищах Франкфурта, Гановера, Бремена, Гале, Дрездена та Ерфурта. Профспілка домагається підвищення зарплатні до 20 євро за годину для 23 тисяч працівників. Це вже 3-й протест за місяць, і організатори не планують зупинятися, оскільки роботодавці не йдуть на поступки. Претендент на Оскар. У Нью-Йорку транслюють фільм про події на українському Донбасі. Цю стрічку кіноакадеміки відібрали до шорт-листа на отримання престижної премії цього року. Дмитро Онопченко про все докладніше. Вони із першого погляду закохалися в це місто. І кожного разу, виходячи на вулицю, здивовано розглядають хмарочоси. Башня, яка 102 етажа в ній. То мені більше всього запам'яталося, та так красиво. Класний вид оттуда. Побувати у Нью-Йорку. Про це бабуся з онуком із села на 7-й лінії фронту ніколи і не мріяли. Куди вже? Олександру Миколаївну та Олега інше турбувало. Просто вижити. Адже вони з Гнутове. Села на Донбасі, де через обстріли жоден будинок практично не вцілів. Іде відразу за полем захоплені території. Коли солдати прийшли, люди ушли. Їхнє життя тиждень за тижнем. Постійно повертаючись на Донбас, впродовж 1,5 років знімав бельгійський документаліст Сімон Вілмонт. І це фільм не про війну і смерть, а про те, як всупереч ним виживають. 10-річний хлопчик, єдина опора і захист якого – бабуся із хворим серцем, яка пообіцяла собі бути сильною і не показувати страху, коли над твоєю головою рвуться снаряди. Це урок для усіх нас, як виживати всупереч усьому і як в найстрашніших ситуаціях залишатися людьми. І все це є в стосунках Олега і його бабусі. Вони дають один одному сили. Один без іншого просто не вижив би. Із 90 годин, знятих на Донбасі, вийшло 90 хвилин зворушливого оповідання. Декілька призів на престижних кінофестивалях, а зараз фільм відібраний в шорт-лист претендентів на Оскар. За ініціативою Американської кіноакадемії, до 21 січня, дня, коли офіційно оголосять список номінантів, фільми-претенденти, в тому числі і цей, показують по всіх Сполучених Штатах. А режисер вирішив зробити те, що ніхто не чекав – запросити своїх героїв на показ в Нью-Йорк, подарувавши їм подорож мрії. Серед питань, які після сеансу частіше за все ставили приголомшені американські глядачі – невже ви знову туди повернетеся? Але Олександра Миколаївна сказала нам, навіть в Нью-Йорку дуже скучає за домом. Хоча розумію, дома там зовсім друга життя, там страшно, там опасно, там не так красиво. Ну, все одно це наш дом і туди тягне. Конкуренція зараз надзвичайно жорстка. Практично в кожній оскарівській номінації саме цього року серйозні фільми та режисери з гучними прізвищами. Тому знімальна група вважає за краще не обговорювати заздалегідь шанси на перемогу. Хоче її, звичайно ж, але вважає не менш важливим досягненням, що правду про Донбас. Вустами тих, хто там живе, на кіносеансах по всьому світу дізнаються так багато людей. З Нью-Йорка Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
У Китаї врятували 100-річну морську черепаху. Велетенську рептилію, що лежала на спині на одному з пляжів, помітили відпочивальники. Тварина була заслабка і змучена від спеки. На допомогу викликали фахівців із Центру вивчення морської фауни. Вони з'ясували, 140-кілограмова самиця належить до рідкісного виду зелених черепах і на березі наймовірніше відкладала яйця. Коли бідолаха набралася сил, її відпустили в море. Поки що це всі новини. Наступний випуск уже менш ніж за годину. Побачимося о 8:00.